На Кіровоградщині від коронавірусу щепили вже 450 дітей. Більше сотні з них пройшли повний курс вакцинації двома дозами, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Щеплють підлітки віком від 12 до 17 років з дозволу Міністерства охорони здоров'я. Для цього треба письмова згода їхніх батьків. Наразі для імунізації дітей в області використовують виключно препарат Pfizer. Жодного випадку побічних реакцій підлітків після вакцинації медики не фіксували. Батьки можуть звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра і дати згоду на щеплення дітей від 12 років, незалежно від групи ризику чи виїзду за кордон. Але обов'язковою умовою для проведення такого щеплення є обов'язкове перед щепленням від COVID-19 проведення всіх профілактичних щеплень від інших хвороб вакцинокерованих згідно календаря профілактичних щеплень, який затверджений у нас в Україні.